Коли їдеш в цій клітці, зверху сітки, тут клітка, і ти відчуваєш, що ти в зоопарку, але не ти відвідувач. Але тут нема жартів. Ці клітки і ці сітки рятують життя, бо в цій машині сьогодні ввечері або вночі може бути твій брат, сусід, сестра. І якщо не буде цієї машини, людей в машині, цих сіток, тих баняків зверху, то не факт, що вони доїдуть до точки, де можуть врятувати життя. Якщо навіть ось ця сітка збереже на 0,01% життя, ми будемо використовувати всі наявні сили та засоби. І тому важливо зараз для нас, щоб машини були броньовані. Тому нам потрібна броня. Нам потрібна евакуаційна броня. Її потрібно багато, її потрібно на всіх етапах. Це реальний порятунок для всіх учасників цього процесу. Чим більше донат, тим більше врятованих людей.